Тим часом жителі Ірпеня втомилися чекати реакції від місцевої влади і правоохоронців щодо заводу по утилізації шин і анонсували екологічну акцію. Адже хоч напередодні керівник підприємства запевняв, що цех зараз не працює, місцеві знову чули сморід горілої гуми. Тож люди вийшли з протестом до стін Ірпінської міської ради. На акції була і Мілена Терещенко. Під стінами Ірпінської міськради жителі міста прийшли з плакатами. Вони протестують проти роботи підприємства по утилізації шин, яке нещодавно активно почало тут працювати. Від смердючого диму горілих шин жителі сусідніх з заводом будинків задихаються. У людей паморочиться голова, ми не можемо відкривати вікна, тому що сморід, людей нудить, у дітей почались респіраторні захворювання. Серед присутніх на акції багато молодих мам. Вони не на жарт стурбовані за здоров'я своїх дітей. Я не проти переробки якихось там полімерів, але я вважаю, що це повинно бути екологічно. Я розумію, що ніхто, ніякий інвестор не вкладе гроші на якесь очищення, на якісь такі шарашкіні конторі на орендованому, на орендованій території. Тому я вважаю, якщо хочете збудувати завод, то знаходьте територію, шукайте якісь очисні споруди, щоб це все було цивілізовано. Але не треба труїти нас. На мітинг прийшли і діти з власними малюнками. Оце Україна. Це країна, це чорна, це що воно забруднення, що починає забруднюватись. Оце таке фіолетове, це я придумала флаг екології, що сміттєзвалище, завод, який забруднює річку та повітря. А це флаг України. Він показує, що не треба такі пакетики, треба переробляти. А це чорна річка Ірпінь, що тут ніхто не буде купатися, що воно повністю буде забруднено. Поспілкуватися з людьми вийшов начальник управління інфраструктурного розвитку та житлово-комунального господарства Андрій Літвинов. За його словами, оскільки підприємство орендує територію у приватного заводу, то вплинути місцевій владі на його роботу складно. Немає на сьогоднішній день, я вам пояснюю, почав з того, що немає не департаменту екології, не відділу екології, немає еколога в місті. Ми не можемо його штрафувати. Є область, да. Чого немає його? Обласний департамент екології, не порадно на місця ці повноваження. Разом з тим Андрій Літвинов заявив, з власником заводу «Ірпіньмаш» домовилися про розірвання договору оренди з підприємством по утилізації шин, але якщо там знайдуть порушення екологічного законодавства. Поки обіцяють відправляти щовечора туди патрульних з муніципальної варти. Громада після сьогоднішньої акції чекає активніших дій. Тепер ми очікуємо на кримінальне провадження за фактом того, як це вже мало місце, за напровадження штрафів цьому підприємству. Ми очікуємо на повне висвітлення цієї ситуації на офіційних сайтах і порталах місцевої ради. Ми очікуємо на те, що остання шина з-під балконів і очей людей буде вивезена найближчим часом. Також під час акції громада зібрала підписи під колективним зверненням, аби негайно припинилася діяльність заводу по утилізації автомобільних шин. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».